Двоє загиблих, один поранений за добу на Харківщині. Росіяни продовжують бити з різних систем по містах, по селах регіону. Не полишають у спокої і, звісно, сам Харків. Цієї ночі у місті також було гучно. То яких руйнувань завдали росіяни місту, розкаже наша кореспондентка Оксана Нечепоренко. І вона з нами наживо. Оксано, вітаю вас. То якою була доба для Харківщини? Розповідайте. Отже, для міста саме обстріли, на жаль, стали вже звичною справою, але хочу зазначити, що навіть у такій важкій ситуації харків'яни знаходять час для жартів. Наприклад, увечері у телеграм-каналах з'являються опитування щодо того, у котрій годині буде черговий фейерверк з Білгорода. Люди відстежують пуски ракет, рахують кількість прильотів. Цієї ночі по Харкову знову були випущені ракети з Білгорода, нарахували їх 6. Деякі пішли у область, деякі зірвалися після старту. А от до міста прилетіли 2. Обидві вони влучили у школу, біля школи-інтернату для дітей із вадами зору. Перед будівлею виникла воронка у 2,5 метри вглиб. В самій школі вибито шибки, та саме конструктив будівлі не постраждав. Вранці на місці там вже працювали правоохоронці, збирали осколки боєприпасу. У області також було обстріляно 4 райони. У селі Калинове росіяни, наприклад, поцілили у ферму з вирощування равликів. Там сталася пожежа. Від обстрілів у області постійно страждають дорослі та діти. В одній з лікарень Харкова ми познайомилися з 12-річним Станіславом та його рідними. Хлопчик саме з Грушеваки на Харківщині, де постійно тривають саме обстріли. О 5-й ранку 10 червня до будинку, де він знаходився із батьком, потрапив снаряд. Що було далі, пропоную послухати розповідь його сестри Оксани. Крыша он взорвался, а вся остальная вот эта болванка влетела ему в этот. И получается потолок, две стены, все на малого упало. Папа в соседней комнате спал, Толик, ну, Анатолий. Он, получается, когда начались только взрывы, он подбежал к нему, чтобы лишь вынести. Он у нас крепко спит. А не получилось, что он его только взял, да, и оно сразу в дом попало. И он, получается, спасло то, что папа тогда вместе с ним упал, и он под кровать малой как раз с папой залезли. Хлопчика важка черепно-мозкова травма. В нього немає 20% черепа. З тиждень Станіслав перебував саме у комі. Коли упритомнів, то не всіх упізнавав. Що відбувалося вже надалі, також розказує його сестра, старша сестра Оксана. Пропоную послухати. Він нікого не узнавав. Я приїхала, говорю, ти пам'ятаєш мене? Він, да, пам'ятаю. Ну и потом начала его поднимать, быстро восстанавливается, уже на ножки становимся, кушаем уже все, а поначалу пюрешки, такое, приступы агрессии были, игрушки рвал, потому что лобную долю задели мозга, который отвечает за все эти процессы. Хлопчику дуже, попри усі прогнози, адже від початку медики через саме важке поранення йому взагалі не давали шансів на життя. З ним перебуває постійно його мама та старша сестра. Особливо вони потрібні йому вночі, коли Харків обстрілюють, адже тоді для хлопчика це додатковий стрес. Рідні кажуть, що він здригається та завмирає ось на деякий час, поки чує вибухи. Ось така ситуація у нас у Харкові та області. Я продовжую залишатися у місті та надавати найсвіжішу інформацію. Передаю слово вам, студія Анна. Ось така неспокійна, я б сказала, Оксано, ситуація у вас на Харківщині. Тримайтеся, дякую, що працюєте з нами і виходите в ефір, розповідаєте нам останні новини. Дякую, Оксана Нечепоренко, про те, чим живе Харківщина станом на сьогодні, ми почули.